Відбулася чергова сесія Смілянської міської ради, на якій було розглянуто низку важливих питань для розвитку нашої громади. На початку сесії за регламентом заслухали депутатські звернення. Наша така славна Паланка заростає, на жаль, чагарниками і дуже стрімко заростає. Років через 5 там будуть непролазні хащі. Поки вони ще такі, як палець, треба щось терміново зробити, подумати, можливо, створити комісію, вийти туди, подивитися, тому що через 5 років вона заросте, там не будуть непролазні хащі. Я розумію, що на це зараз, на жаль, чомусь керівництво парку не звертає увагу, але через 5 років буде пізно, вже ми там нічого не зробимо. Клинок, грушки, там всякі чагарники заростають так, що дуже стрімко. Воно розширюється, я так розумію, по ґрунту. І треба напрацювати якісь дії, там, чи здавати, можливо, раніше там її викашували, і воно не було цього. Зараз ніхто не косить, але буде дуже шкода, коли вона заросте і перетвориться в чагарники, де будуть вовки там вийти. Давайте якось напрацювати, створити комісію, вийти, можливо, чи там комунальними силами, чи зробити якийсь цей, і подумати, як, можливо, фермерським господарствам передати, щоб вони там в майбутньому хоч викашували якось. Міський голова пообіцяв пропрацювати юридично це питання. Також депутатів непокоїть стан великого мосту від Нижнього парка до Паланки. Місточок, який веде із Нижнього парку до ЕТО, він там дуже в аварійному стані. Там отпадають оці листи металу, хтось там як колись упаде звідти. Це місточок. Тобто, чи це культура, чи це парк, чи це... Ірина Іванова, будь ласка. Давайте відповідне реагування. Візьміть якогось підрядника, обстежте місточок, і якщо треба якісь там кошти, я думаю, незначні з міського бюджету, щоб ми його відремонтували. І взагалі тоді, якщо вже будемо обстежувати цей місточок, то обстежити всі місточки, які в Нижньому парку. Одним з ключових моментів стало присвоєння звання почесний громадянин міста Сміла паралімпійському чемпіонові Єпіфанову Владиславу. Владислав Миколаївич, дозвольте вас привітати з присвоєнням. Міста Сміли, дуже приємно, чесно, мурахи по шкірі, волосся встало. Я дуже щасливий, радий, що у нас є такий прекрасний спортсмен, прекрасний громадянин, який в цьому році приніс нашій країні олімпійське золото. Влад, так тримати, ще не одне тобі золото бажаю по твоєму житті, і в тому числі олімпійське. Дякую. Всіх успіхів тобі. Дякую. Цієї нагоди дозвольте вручити посвідчення почесного громадянина міста Сміла. На грудний знак, будь ласка. Звичайно, почесна грамота. Дякую. І відповідно до нашого протоколу, стрічка почесний громадянин Сміли. Ходити завжди тільки в цій стрічці. Після урочистостей повернулися до питань порядку денного. Депутати проголосували за внесення змін до програми територіальної оборони міста на 2021-2025 роки, що забезпечить додаткові ресурси та координацію дій у разі надзвичайних ситуацій. Депутати також затвердили програму всебічного розвитку та функціонування української мови на 2024-2030 роки. Цією програмою передбачені заходи для популяризації української мови серед смілян. Серед прийнятих рішень були і виділення коштів на підтримку внутрішньопереміщених осіб, фінансування соціальних служб і поліпшення матеріально-технічної бази Смілянської податкової інспекції. Проголосували депутати і за програму фінансової підтримки комунальних підприємств на наступний рік. Окремо було розглянуто питання розподілу та надання земельних ділянок, зокрема під багатоквартирні будинки та індивідуальні господарства. Бурхливе обговорення викликало питання про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.2023 про бюджет Смілянської територіальної громади. Зокрема, голосували за виділення коштів на облаштування харчоблоку в одній зі шкіл міста. Це питання викликало резонанс, адже в умовах війни витрати громади суворо контролюються. На сьогодні ми ставимо розподіл 13,8 мільйонів на ремонт їдальні. Не на часі зараз використання таких фінансових витрат. Моя пропозиція все ж гроші більше затримати і використовувати на підтримку ЗСУ. Пропозиція по реконструкції цієї їдальні, вона дуже гарна, вона перспективу має, вона право на життя, але ж в мирний час. Не забуваємо, у нас війна. Міський голова пояснив, що згідно з реформою шкільного харчування, ініційованою першою леді Оленою Зеленською, харчоблоки мають бути комплексно
модернізовані або відновлені. І проект реконструкції в Смілі буде частково фінансуватися як із бюджету громади, так і з державного бюджету. Це державна програма реконструкції будівництва харчоблоків та їдалень по всій державі, по всій країні. Я хотів би подякувати управлінню освіти, я хотів би подякувати управлінню економіки, тому що це була проведена велика і кропітка робота з приводу, скажімо так, залучення коштів державного бюджету в міський бюджет територіальної громади. Нами було розроблено проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію, ремонт трьох харчоблоків взагалі по місту. Тому що, ну, ми пам'ятаємо, в минулому році були програми по будівництву укриттів і бомбосховищ на території в навчальних закладах. Я хочу нагадати, що єдине бомбосховище, єдине укриття на території Черкаської області – це побудовано в місті Сміли. Тому я, завдячуючи депутатському корпусу і всім присутнім, і всім задіяним, ми побудували укриття 50% на 50% – це кошти державного бюджету, кошти міського бюджету – також 50%. В цьому році була програма, яка анонсована була на початку року, і ми прийняли участь в цій програмі. Управління економіки займалося системою DREAM, тому що відбір проєктів, він вже не робиться так, як колись раніше, там, по фондам ДФРР або соцекономрозвитку. Відбір проєктів відбувається онлайн, і я дякую всім, що прийняли участь, і ми війшли в одну із трьох громад Черкаської області, де буде реконструкція харчоблоків. Так, звичайно, у нас була розроблена проєктно-кошторисна документація на, здається, 9,6 чи 9,8 мільйонів, і співфінансування було 50 на 50. Після проведення моніторингу управління, вірніше, вибачаюсь, Міністерства освіти, були зауваження до проєктно-кошторисної документації, щось не відповідало ДБНам, щось не відповідало ХАСПам, щось не відповідало СанПінам. Була перероблена проєктно-кошторисна документація, і на сьогодні у нас в громаду прийшло коштів з державного бюджету, це субвенція, яка надійшла на рахунки нашого міста, 5 мільйонів гривень – це державне співфінансування. Деякі депутати висловили занепокоєння щодо великої суми – 8 мільйонів гривень, яку має виділити громада, враховуючи, що держава профінансує лише 5 мільйонів. Чому ми в цей харчоблок завозимо обладнання вартістю 5 мільйонів гривень, коли можна там якісь дорогі плити, дорогі посудомийки, пароконвертомати там супер-супер наворочені. Це все можна було. Хто контролював цей проєкт, чому туди заклали таке дороге обладнання? Я розумію, там, аби це ми фінансували 10 на 90. Ну таке, держава видає, дає нам кошти, давайте будемо робити нормальний харчоблок. Ми зараз витрачаємо 8 мільйонів власних коштів проти 5 мільйонів державних. Міський голова пояснив, що ці кошти є необхідною інвестицією в майбутнє громади. Крім того, він зазначив, що модернізація харчоблоку відповідає реформі, ініційованій на державному рівні. І важливо використати надані державою кошти на цю мету, щоб не втратити можливості для розвитку освітньої інфраструктури в місті. Гадаю, що це спільна наша робота. Це робота моєї команди, моїх заступників, це робота депутатського корпусу, що наша громада нарешті протягом цих 4 років, да, ми вийшли на якийсь рівень обласний, що все ж таки на нас звертають увагу і нам дають державні кошти на якісь програми. Давайте згадаємо 5 років, 7 тому, 8 назад, що Смілі з держави, хто щось колись давав. І не використати цей шанс, ну, я рахую, це не є логічним і недоцільним. Так, звичайно, співфінансування з міського бюджету є велике. З приводу подальшої долі цього харчоблоку, питання піднялося на слуханнях. Здача в оренду, потім як ми будемо, чи це буде базова кухня для одного закладу, чи це буде кейтерингові послуги ми будемо надавати для інших закладів. Ну, то вже життя покаже. З приводу оренди хочу відповісти, що управлінням економіки з освітою провели. Ці 13 мільйонів лягають в загальну вартість, балансову вартість всього закладу. Що ми будемо заробляти, зразу відповім на запитання, чи міський бюджет, чи заклад? Нічого. На харчуванні дітей ми просто не зможемо нічого заробляти. Створення комфортних умов для дітей у школах є пріоритетним завданням, адже після тривалої перерви через воєнний стан харчування в школах нарешті відновили. І саме тому облаштування сучасного харчоблоку є критично важливим для забезпечення належного рівня харчування дітей. У нас в 2027 році вступають зміни в закон України про освіту, де передбачені ліцеї, де передбачені гімназії. І відповідно в ліцеях і гімназіях передбачені відповідні умови по харчуванню дітей і по забезпеченню харчування. Ще рік тому назад ми з вами тут обговорювали невпинно
і на повищених тонах, як повернути нам харчування дітей в навчальних і в дошкільних закладах нашого міста. І ми всі разом прийняли рішення, що ми повертаємо харчування дітей в навчальні заклади і в дошкільні заклади міста. На сьогоднішній день той харчоблок в тому навчальному закладі, не буду його називати, деякі з вас могли бути присутні і бачили, в якому стані, в якому він знаходиться. У 2027 році нам не бачити ліцея, нам не бачити гімназію, якщо у нас не буде відповідно приведений центральний, скажімо так, навчальний заклад в центральній частині міста, приведений до відповідних умов і відповідних вимог. Це перший момент. У 2027 році, чи буде ми, чи хто буде тут інший, прийдеться ремонтувати харчоблоки за кошти міського бюджету 100% і з державного бюджету, на жаль, можливо, а можливо і буде якесь співнаціонування, ну то життя покаже, ми не знаємо. На сьогоднішній день, відповідно до проєктно-кошторисної документації, це базовий харчоблок одного закладу. Друге – це кейтерингові послуги. Кейтерингові послуги передбачають собою на базі одного із закладу приготування продуктів харчування і розвезення, відповідно, з радіусом там, 10-15 кілометрів, розвезення по іншим навчальним закладам готових продуктів харчування, де діти просто сідають за стіл і їм подають вже готову порцію. От я бачу собі в перспективі, зрозуміло, що сьогодні виділення коштів іде на базовий заклад. Що буде далі, ми будемо з вами приймати рішення. Особисто я, якщо ми побудуємо, реконструюємо цей харчоблок, особисто я бачу, що це будуть кейтерингові послуги на базі одного закладу. Ми маємо можливість економити на електроенергії, ми маємо можливість економити на комунальних послугах, на тих самих кухарях, на тих самих підприємцях, чи то будуть кухарі чи підприємці, треба буде рахувати економічно вигідний, який буде процес. І на базі цього закладу здійснювати кейтерингові послуги або основної частини освітніх закладів міста, або навіть цієї частини міста. Я сьогодні не можу сказати про потужність цього закладу і про кількість дітей, які в нас будуть в 25-му, 26-му, 27-му відповідних роках. Також міський голова наголосив, що Сміла стала одним з трьох міст Черкаської області, які отримали співфінансування на модернізацію харчоблоків. Ця робота проводилася, ми сьогодні маємо 9 місяців поточного року, ця робота проводилася січня місяця. І я хочу сказати, що таких харчоблоків, коштів виділено на реконструкцію таких харчоблоків, це місто Кам'янка в одному закладі, місто Черкаси в одному закладі, місто Сміла ще в одному закладі. В інших містах Черкаської області, на жаль, вони не пройшли систему відбору потрібні. Однак є депутати, які розуміють, що інвестиції в освіту та здоров'я дітей є не менш важливими для майбутнього громади. Я в понеділок в кінці слухань попросив освітян зробити підрахунок, і те, що ми було харчоблоки були в кожному навчальному закладі. Виявляється, для того, щоб повернутися на попередні рубежі, нам треба 5 мільйонів, так? 5 мільйонів щорічно на утримання отої інституції, яку ми скасували в цій залі. То може дійсно не втрачати ту увагу, яку наші освітяни і інші структурні наші досягли, Смілу підняли на певний рівень угору вперед. Може, давайте трошки подивимося і майбутнє наших дітей. Правильно сказав Сергій Васильович, ми не знаємо, яка буде наповнюваність, який буде в нас рух дітей, скільки в нас буде ще категорійних дітей. Питання це зараз висить якесь серйозне і болісне. Але не забуваємо, що життя продовжується. Може, дійсно, не втрачатимо, давайте не втрачати позиції. Якось, як казали, підтягнемо трошки пасок, десь втратимо, десь виграємо. І втрачати болісно, і дивитися на сьогоднішню ситуацію теж болісно. То давайте якось так, щоб потім не повертатися і не виправляти свої помилки, і ще раз проаналізуємо розумно і дивитися трохи і в майбутнє. Хоча, я кажу, дуже важко приймати рішення, але здаватися також, я вважаю, не потрібно. Суперечки тривали ще довго, але все-таки більшістю голосів рішення було прийняте. На завершення сесії міський голова подякував всім за плідну роботу та наголосив на готовності продовжувати працювати для розвитку міста.